Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні у нас середа, 18 вересня, і саме сьогодні я вирішила розпочати свій новий в'язовлог. І це відео буде відноситися до теми лялечок. Отож, кого цікавить така тема, хто полюбляє ляльки, хто полюбляє для них в'язати одяг, я вас всіх запрошую до перегляду. І давайте ми з вами розпочнемо і трошечки з вами поговоримо, чому саме в середу, так? Тобто, чому саме не з неділі чи не з понеділка я почала, а тому що, коли я придбала собі цих лялечок, які я вам вже робила цю розпаковочку на них і які я вам сьогодні буду показувати, це просто щось неймовірне. Я не знаю, як для кого, але для мене це щось надзвичайне і щось неймовірне. До мене прийшло просто таке величезне натхнення в'язати саме зараз на цих лялечок. Мені довелося просто все відкласти. Мої пледи, які мене чекають, мене чекає нова шапочка, мене чекає ще іграшка до пледу соняхів. Я так просто коротко розповідаю от вам. І це мене чекає, навіть мої паулки мене чекають, але саме ці ляльки, вони мені подарували величезне натхнення. Мені довелося все відкласти і почати в'язати щось для них. От. І що я хочу вам сказати. Зараз я вам буду показувати, що я вже зв'язала, щось готове, так, і також розповім, з якої пряжі, також вам буду показувати інший свій процес, що я почала. Одним словом, зараз ми з вами будемо і розмовляти, і бавитися разом. Отож, дівчатка, саме про цих лялечок я вам сьогодні буду показувати це відео. Розпаковочка є в мене вже на каналі, кого цікавить. Ой, вона отут сидить біля мене, так як я в'яжу частіше за цим столом, так? Вона сидить біля мене постійно, вона надзвичайно гарно пахне. Ну, я вже, звичайно, звикла до цього запаху, тому що Паола Рейна також пахне цією ваніллю. От. Але це і запах такий, знаєте, неймовірний, і саме ось ця краса така неперевершена. У мене вже слів просто не підбирається, я не знаю, що сказати, емоції переповнюють. Я не можу нею налюбуватися, не можу надивитися на неї, отож мені обов'язково треба для неї щось зв'язати. От. І я вам зараз буду показувати одяг, який я для неї зробила, вже зв'язала, і ми будемо її одягати, можливо, і причешемо зараз ще раз. От. Ну, все одно, зараз будемо з вами бавитися. От. І так як в мене тут просто, як вам сказати, стіл, так? А я не люблю, щоб, коли я показую, наприклад, лялечки на такому, знаєте, оголеному столі, і коли це все стукає, тіло стукає об стіл, мені це зовсім не подобається. Тому я тут простелю ось такий пледик, і це буде м'яко, так, і, звичайно, буде, можливо, і гарніше дивитися. Отож, давайте, напевне, вам ось так в цю сторону поставлю. От, подивіться, як вона вже гарно на пледику лежить. Значить, що вона у мене була як в такому комбінезончику, звичайно, так? Ось в такому, тобто це її оригінальний комбінезончик літній. От, ну, але мені потрібно демонструвати для вас одяг, який я зв'язала. От, тож не буду вам показувати її голеньку, вона ж трохи встидається. От, тому я зробила їй ось такі трусики. І це вже більш презентабельно виглядає. Так. Отже, дівчатка, давайте буду вам показувати, що я для неї зв'язала. Ось такий комбінезончик. Спочатку покажу, а потім поговоримо з вами про пряжу. Надзвичайно гарна пряжа. Колір, він такий просто світло-оранжевий, але я би сказала, що це є морквяний, але не насичений морквяний колір. Як бачите, ось тут зірочка пришита, вона насичено-оранжевого кольору, а це більш такий притуплений колір, ну, світла-світла така морквочка. От, такий комбінезончик. Ззаді в нас йдуть гудзички. І саме мені захотілося зробити для неї комбінезон
вона така, знаєте, такий маленький пупсик, і хотілося якось розпочати з комбінезончика. Давайте разом будемо одягати. Ось так ми поставимо ніжки. Так. Зараз ми будемо дивитися на нашу красунечку. Якщо саме ось цю лялечку, наприклад, одягати, що гудзички ззаді, то ручки ти сюди, отак, робиш таке положення, і гарно надіваються саме рукавчики, так? А якщо, наприклад, гудзички би були спереді, ну там чи комбінезончик, чи кофточку ти вдягаєш, то, звичайно, положення рук можна ставити ззаді, і теж гарно вдягається, от. Зараз ми защіпимо. Наші гудзички. Так. Трусики дуже такі тоненькі. Вийшли гарні. І саме якраз, ну тобто будь-який одяг можна одягати. Абсолютно вони не будуть заважати нам. Ось так все рівненько. Подивіться, як гарно лежить по спинці. От. Так. Ось так. Тобто я зробила, ось тут вив'язала ластовиця, вона вроді називається так, що коли лялечка, наприклад, сідає, то зовсім, знаєте, от тут зовсім нема ніяких таких розтяжок саме одягу, так? Тобто одяг не розтягається, от. Так, такий комбінезончик. І ви знаєте, я зв'язала їй ось такі малесенькі пінеточки, називаються пінеточки, не можу сказати, що це, наприклад, там якісь черевички чи ще щось, це є пінеточки, так як взуття в мене для неї немає, але, можливо, я собі десь і придбаю його, звичайно, але просто самі положення ніг зроблені так, що вона не може стояти самостійно. Тобто вона лежить, як от маленька дитина, так? Тобто в ножки отак вона робить. І тут саме хочеться або шкарпеточки, або пінеточки. От, бачите, які маленькі. Так, у мене десь була сантиметрова стрічка. Зараз я вам навіть заміряю, що в нас тут вийшло по підошві. Ось так рівненько, якщо поставити. Скажімо, 5 сантиметрів, ну, можливо, 5,5. Ну, так, сама підошва. От. От. Так. Це піде сюди, на цю ніжку. Шнурочки в нас будуть зав'язуватися з цієї сторони. Так. Як бачите, комбінезончик, я оці ніжки не вив'язувала довгі, тому що якщо сюди вже йдуть пінеточки, то воно якраз так гарно виглядає, нема нічого тут такого призбираного. От. Так. От. І зав'яжемо ще наші шнурочки. Так. Подивіться. Ось такі вийшли пінеточки. Ось, тобто в неї ось так іде положення ніг. Що вам покажу ближче саме цю пряжу. Ось так. От, і сам комбінезончик готовий, пінеточки готові, так? Ну і я вирішила ще щось зробити на волосечко, щоб було більш гарніше. І зробила ще ось такі резиночки на хвостики. От. Зв'язала, пришила оці маленькі перлинки і також пришила на резиночки. Швидше за все, не знаю, мені їх заплітати зараз чи ні. Можливо, так просто десь тут,
це треба, знаєте, трошки довше побавитися, щоб це виглядало більш гарніше, більш гарно зробити ці хвостики. От, ну, я так приблизно, а в основному я вам буду вставляти сюди фотографії. Я думаю, що на цей час я вже зроблю, і ви зможете побачити. Так? Ну, тобто ось такі хвостики з одної сторони і з другої. Зараз вже вдінем. Тому що я це зробила по факту, а сама ще не дивилася, як це виглядає саме на голові. Ну, ось такі, знаєте, як маленькі такі булочки, яким там діткам один рочок. Подивіться, яка гарна. Ось такі милі хвостики. От. Тобто, і вже, знаєте, є ось такий комплект. Так, з такими ще резиночками. Зараз я тебе ще гарно причешу. Так. То, щоб ти в нас була така красунька. От, і ще також мені захотілося ще доповнити одним таким набором, який можна теж, ну, тобто можна і звичайно так одягати, так, але я ще хотіла зробити додатковий. От, і зв'язала ось таку або курточку, або такий теплий светрик, кофточка, ну, хто як собі бачить. От, ось така, з такими теж помпончиками. Тут у нас є комірчик. Зараз ми теж її одінемо. Це ж у нас така маленька моделька. Так. Гарно все поправити. Дуже мені подобається, що нема тут довгого волосся. Ну, якщо би з довгим волоссям, то вона б вже не виглядала на малючка. Виглядала би, напевне, на якусь таку старшу дівчинку. От. І коротка стрижка, звичайно, гарно підходить для того, щоб приміряти одяг. От, як бачите, я не вив'язую також довгі такі рукави, так, щоб гарно можна було бачити ось цей рукавчик, тут ось так, і, звичайно, щоб можна бачити ручки. От, можна зав'язувати, можна зробити ось так, комірчик буде, облягати шийку, ось такі помпончики, подивіться, яка краса. І ще зробила шапочку. Ось така шапочка вийшла. Теж є два помпончика. Сюди, по-перше, я зробила так, що воно додає красоти, а по-друге, ще зробила так, щоб тут був отвір для того, якщо хтось може захоче, то собі зробить отут такий хвостик, так? Тобто це можна розпустити і можна, звичайно, зав'язати. Ось така шапочка. Давай ми тебе зараз посадимо. Так, і приміряємо нашу шапочку. Так, і покажемося. Ну, подивіться, яке то сонечко гарне. Ну, подивіться на неї, яка вона гарна. Ну, просто така мила взагалі. От, і ця шапочка їй теж підходить. Ну, мені здається, що получився досить такий гарний комплект одягу. Ось. Такий маленький-маленький світ. От така булочка маленька. От. От, давайте я вам зараз розкажу про пряжу, з якої я в'язала. Поставимо трошки сюди. Так, з боку, щоб ти теж дивилася. З якої пряжі я в'язала?
Ось ця, що я вам кажу, на сам комбінезончик, так? Це пряжа Alize Cotton Gold Tweed і номер 120, 57% хлопок і 40% акрил і 3% поліестер. От, така твідова ниточка. Дуже мені подобається твід. Це взагалі дуже так гарно виглядає. От. І сама курточка, шапочка, зв'язані в мене ось із такої пряжі, теж Baby Tweed, 30% вул, 30% нейлон, 40% акрил, 50 грам, 150 метрів. От, а тут не сказала, скільки метрів. Так, в 100 грамах 330 метрів. От. І в'язала, в принципі, спицями, якщо когось цікавить, ось тут в мене є. Зараз вони в мене тут запутались. Значить, двіючкою я в'язала комбінезончик, пінеточки, так, резиночки на волосся я в'язала гачком. От, і саме курточка, і шапочка у мене зв'язана 3,5, і саме курточка зв'язана спицями 6,5. Я хочу сказати, що ця пряжа, вона, ну, як бачите, подивіться, шапочка більш зв'язана плотніше, так? Тобто, тому що вона в'язана 3,5 спицями. І вона така більш щільніша. От саме ці петельки такі щільні. От, а вже курточка, вона 6,5, і вона така, знаєте, получається дуже легенька, така пухнаста. От, ну, тому що ця пряжа сама по собі, вона дуже гарно розкривається. Вона має такий пушок, можете бачити. Ось, і на рукавчиках, і на помпончиках це видно. От, дуже гарно розкривається, і саме вона теж йде твідова, і саме ось ці теж ниточки, вони потім, якщо частіше одягати, роздягати, звичайно, там чи раз попрати, другий раз попрати, то, звичайно, вона ще гарніше розкриється. От. І саме курточка в нас така ось легенька. От. Я вже гудзички сюди не пришивала, тому що подумала, що і цих помпончиків буде достатньо. Ось так, щоб можна було і комбінезончик бачити, що там є, що це не є штанішки. От. Так, далі. Та, як в мене є ще одна лялечка, яку я вам теж показувала в розпаковці. Ось вона. Мені теж потрібно її одягти. Я ще, як бачите, це все не роздягала. Плівочку я наділа назад, але це все одно я буду розчісувати ще волосечку. От. Я теж хочу її одягнути, пофотографувати. І та, як в неї очі такі дуже-дуже такі блакитні, блакитного такого кольору, я захотіла зв'язати щось і в блакитному кольорі. От. І в мене зараз в процесі в'яжеться теж із твідової ниточки. Це буде така, швидше за все, як суконочка, але не довга. Тобто вона буде така коротенька. От така коротенька, тому що мені дуже подобається саме на таких, ну, тобто я люблю, коли діти малесенькі, так, носять коротенькі суконочки, що аж трусики може бути видно. Мені це дуже подобається, от, тому що, ну, коли ж таке носити, тільки в дитинстві, звичайно. І я хочу зв'язати таку коротеньку суконочку, можливо, вона буде виглядати як тунічка, і, можливо, я ще або пошию колготочки, або зв'яжу такі, знаєте, як лосі, теж такі до колінка, може чуть-чуть нижче колінка, щоб було. От, ну, подивлюся, це вже все буде, як то кажуть, в процесі, тому що в мене при самому в'язанні в голові теж, знаєте, мої ідеї змінюються. От, і колір дуже такий, знаєте, благородний, блакитний, дуже гарний. Подивіться, як виглядає саме ось цей твіт на блакитному кольорі. Ось, такі краплиночки є різнокольорові. От, і це буде мій такий новий процес. Якщо я ось так вже навіть до неї прикладаю, їй буде дуже гарно пасувати блакитний колір під очі. Ну, але я вам хочу сказати, що прям таким брюнеткам
Блакитний колір теж пасує. От. Ну, але це зовсім, в принципі, не важливо. Я все одно хочу зв'язати, так? Тобто ще один такий комплект. І це в мене в'яжеться ось із такої пряжі. І це в мене пряжа номер 513. Та ж сама твідова Cotton Gold. 513, якщо когось цікавить. Ну, дуже гарний колір, так. От, це в мене в'яжеться на спицях трійочка, дівчатка трійка або 3,5, вже не буду туди призирати, роздивлятися цю стрічку, так. Далі, як бачите, я сюди додавала ось таку смужку, як на поясочок, так, і в нас манжетики на рукавчиках будуть теж з додаванням білого кольору. І я хочу зробити ще. Тобто в мене буде як суконочка, можливо, будуть лосінки. І я хочу зробити просто ось такий светер. Светер в квіточки. Я буду ці квіти, скоріше за все, вишивати. От, ну прям дуже хочеться мені цього светра. Я не можу нічого з собою зробити. Я сижу, в'яжу суконку і бачу светер, розумієте? От, я вибрала ось таку, це є біла ниточка. Не скажу вам точно, як вона називається, але пам'ятаю, що тут є і ангора, і мохер, і акрил тут має бути. Ось у неї теж є такий пушок, але коли при, якщо ти попрати, то вона дуже гарно розкривається. От, це він такий буде в мене біленький. Так, і що в мене тут ще? І також в мене ще є ось такий моточок пряжі, який також сюди може підходити. Як зробити курточку, шапочку. Я подивлюся, можливо, я ще і сюди оце зроблю. Тобто і такий варіант може бути, і інший варіант. І ця ниточка в мене є лише один моточок цієї надзвичайної красоти. Не скажу вам, що це за саме за пряжа. Мені цей моточок дарувала Надя, коли приїжджала до мене в гості. Це було років, напевно, ну, 2 то точно, можливо, навіть і 3. От, і вона мені в своєму подаруночку, звичайно, ще був ось такий моточок. І він, ви знаєте, він, рахуйте, скільки от, ну, рахуємо так грубо, так, що 3 роки. І от скільки він в мене лежить, і я завжди все кажу, бо тому що він один, так? І я завжди кажу, все щось зроблю з нього, зв'яжу. І я, якби, знаєте, його постійно відкладала на якийсь особливий одяг для ляльки. Звичайно, можна з цього моточка зробити щось на паолку, але вона, як бачите, вона досить така товста. І паолка, вона має, звичайно, тонше тіло, тонші руки. І я, якби, знаєте, все думала, можливо, воно якось буде дуже грубо так виглядати, тому я не стала це використовувати. У мене також є ще ляльки і 45 см. Можливо, можна було щось використати і туди зв'язати. Ну, але якщо, наприклад, в'язати на ляльку 45 см, то одного моточка не хватить, тому що ти хочеш не тільки кофточку зробити, але ще щось і на волосся треба, так? Тобто якусь шапочку чи пов'язочку. От, і тому, не знаю, вистачить чи ні. А саме на таку лялечку мені, я думаю, що має вистачити і на кофточку, і на шапочку. От. Так що я ось таку красу тримала спеціально для якогось особливого свого процесу. От. Подивлюся, хочу зробити в таких, знаєте, різних варіантів, тому що до тої пряжі саме сюди буде пасувати і такий, і такий. От. Так гарно виглядає, наче сніг, наче сніжок. От. Ну, це такий, скажімо, якщо я зв'яжу з цього светрик, то це буде, можна сказати, такий, знаєте, осінній варіант і святковий, звичайно, і навіть можна на таке холодне літо, я би сказала, одягати. Ну, а це вже точно буде як на зиму. От. І ще хочу вам показати, у мене є ще ось такий надзвичайно гарний колір. Треба подивитися, мені здається, що він лише в мене один. Десь в мене була етикетка. Це є джинс Splash, ось така пряжа.
І, як бачите, ну, це моточок новенький. Я пробувала в'язати із цієї ниточки на велику свою ляльку одяг. Але подумала, що мені те, що я була задумала, мені не вистачить, тому я розпустила. Тут небагато я розпустила. І також хочу щось зробити для цих лялечок. Тобто буде такий осінній костюмчик, можливо. Можливо, якась теж суконочка. От. Так що такі в мене, дівчатка, на сьогодні процеси. Як ви розумієте, кілька слів ще вам скажу, як ви розумієте, оце все я зробила. Тобто в неділю вечором, я вроді сіла за цей зав'язання цього набору. І, ну, звичайно, це, знаєте, там вихідні, теж що треба трошки відпочити, щось приготувати, зробити деякі інші справи. От, але хочу сказати, що я просто не могла відірватися, що я сіла за в'язання цього набору. І мені навіть не хотілося підключати камеру, виставляти штатив. Знаєте, навіть ось ці кусочки, отут стільки я прив'язала, тут стільки. Мені хотілося просто в'язати і швиденько побачити результат. Отож, я вам і вже показала, рахуйте готову роботу, як то кажуть, і не одну, ну, але лялечка повністю одягнута, і я цьому дуже рада. От, я думаю, що сьогодні я завершу зараз цей шматочок відео, так, це вже майже 30 хвилин, і, можливо, як я закінчу ще один набір, то вже в кінці тижня вам також покажу, що в мене вийшло, і тоді вже випущу для вас відео. Отож, не прощаюся, зустрінемося через секунду. Ще раз вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні у нас уже неділя, і я роблю для вас таке коротеньке підключення. Хочу вам показати новенький набір, який я зв'язала для цієї лялечки Міні Ленд. Подивіться, яка у мене вийшла краса. Подивіться, яка мила дівчинка, який гарний набір у мене получився. Такі маленькі пінеточки. Я би сказала, що це такі коротенькі штанішки, лосінки. Ось такий светрик. Заколочку їй зробила. Подивіться, як гарно їй пасує під очі. От, але це ще не все. Я просто так вам показую, знімаю саме тут, тому що зараз я щойно робила фотографії цього комплекту одягу. І так як вона вже у мене ось так одіта, тому вам показую саме так. Зараз покажу, що я зв'язала ще, але сюди буду вам вставляти фотографії, щоб ви могли побачити, як в цьому комплекті виглядає саме ось ця лялечка. От. Я ще зв'язала ось таку суконочку. Я вам показувала її в процесі. Дуже мені подобається, така гарна вийшла, мила. Не знаю, дівчатка, як вам буде передаватися саме цей відтінок, але він такий дуже ніжно-блакитний, саме такий чисто-чисто блакитний. Я би сказала, такий, знаєте, ну, дуже гарний колір. От, в нас просто така похмура погода досить, і тому я знімаю саме тут. Я сподіваюся, що вам зараз будуть гарно передаватися кольори. От, зробила тут такий візеруночок на спідничці,
рукавчики. Подивіться, тут є краплинки і жовтенького, оранжевого, зеленого кольору. От зробила таку ніби як імітацію такого поясочка. Сюди на манжетики додавала. От ззаді суконечка защіпається на гудзички. Ось така получилася. Так. Вже не буду переодягати, бо, чесно кажучи, мені тут не дуже зручно це робити. От, і ще зв'язала ось такий капелюшок. Такий я собі придумала капелюшок, і мені дуже-дуже подобається. От ці, що ви бачите, такі прикраси, тут на пінеточках, сюди наче бантичок йде маленький, і сюди на шапочку я зробила. Це робила сама, ось із такої стрічки. І саме таку стрічку я якраз сюди пришила, тобто ви на фотографіях можете бачити, що якщо її одягнути, гарно зав'язати сюди бантик. І дуже гарно так підходить саме ця стрічка. Ось такі квіточки, є білий, жовтенький, і вона сама така, бачите, прозоро-прозоро блакитна. От, я так собі подумала, що мені якраз потрібно зробити сюди саме такий капелюшок. От, дуже мені подобається. По-перше, мені подобається саме поєднання цих відтінків кольорів, так? І, ну, і по-друге, також мені подобається, як сам комплект вийшов. От. Светрик можна, звичайно, не защіпати на гудзички, але якщо, наприклад, ну, тобто, коли ти вдягаєш суконочку і поверх светрик можна не защіпати, але якщо, наприклад, навіть ось так одіти, то, звичайно, так як тут у нас йдуть штанішки, то тут голе тіло видно, так? Тому я зробила ось такі два гудзичка сюди пришила. Ось такий светрик. Зробила таку вишивку. І мені здається, що вона якраз така вийшла саме-саме сюди. Знаєте, ну так виглядає, на мій погляд, так ніжно, гарно. От. Ззаді в мене чистенька кофтинка, тобто я вишивки ззаді вже не робила. От, а зробила на рукавчиках і спереді. От. Такі малюпусінькі пінеточки вийшли. От. Ці штанішки дуже гарно одягаються. Сюди я зробила, я так прям високо їх підняла, ну мені так подобається насправді. Зробила сюди, вставила резиночку таку тоненьку, от вони дуже гарно тримаються. Вони самі по собі тримаються, тому що я в'язала тоненькими спицями і в'язала в одну ниточку резиночкою один на один повністю всі штанішки. От, і так вони гарно потягуються, ну дуже мені подобається. От. Так що, от бачите, такий в мене вийшов комплект. Я дуже задоволена. Трохи часу так займає, звичайно, це все, ну, але результат мене тішить. От. Фотографії я вам сюди повставляю, звичайно. І в мене вже одіті дві лялечки. Так, сюди поставлю суконочку. От. Так вийшло, знаєте, що він такий, тут прям такий осінній-осінній, а тут такий наче весняний, наче літній набір. Ну, але, якщо кому подобається, от. Зараз ще буду продовжувати робити фотографії цього набору. От, мені здається, що навіть якщо їх і переодіти, так, поміняти саме ці, саме цей одяг біленький дати сюди з блакитним, а жовтенький переодіти сюди, то теж буде гарно виглядати. Ну, але так, як тут уже в нас блакитні очі, то саме цей набір їй дуже гарно підходить. От. Такі були в мене роботи за тиждень часу. Але я дуже задоволена, тому що лялечки одягнені повністю. Це не є просто там, знаєте, плаття, не є просто там светрик, а повністю, рахуйте, можна сказати, навіть як по два набори, так? Тому що тут саме йде комбінезончик, пінеточки, і може бути так достатньо, так? Ну, але якщо ще додати шапочку і курточку, то вже ще є один такий додатковий набір. От, ну і, звичайно, тут. Такі були мої роботи на цій неділі. Я вам всім дякую за перегляд. Дякую, що ви дивитеся мої відео.
І я на цьому буду закінчувати, буду далі продовжувати працювати і, звичайно, підключатися до вас і щось вам гарне, цікаве, новеньке показувати. Бажаю всім хорошого настрою та мирного, спокійного неба над головою. Па-па!